Загинув від тяжкого осколкового поранення поблизу села Причепилівка Луганської області боєць родом із Кіровоградщини. 36-річний Олексій Куленко, уродженець села Покотилове Голованівського, колишній Новоархангельський району. Чоловік служив за контрактом. Поховають Олексія у середу в рідному селі о 12-й годині. У квітні поточного року був вчергове призваний на військову службу за контрактом до військової частини А4279. Олексій був розлучений, від двох шлюбів у нього залишилося троє дітей і батько. Помер під час відпочинку в таборі «Артек» Київської області 12-річний Павло Таровець із Кропивницького. Сталося це 12 вересня. Хлопчик втратив свідомість. Медичні працівники табору проводили реанімаційні дії, втім швидка констатувала смерть. Дитину виховував батько, який має інвалідність другої групи. Наразі волонтери збирають кошти для організації похорону. Допомогти можна, перерахувавши кошти на картку батька. Номер ви бачите на екрані. На підприємстві розпочато службове розслідування і зараз теж медексперти будуть надавати висновок протягом доби. Закінчується вакцина «Модерна» на Кіровоградщині. В пунктах вакцинації вона буде в наявності до кінця тижня. Про це розповів директор Департаменту охорони здоров'я області Олег Рибальченко. Для ревакцинації тих, хто отримав першу дозу щеплення вакциною «Модерна», використовуватимуть вакцину «Файзер». В тих територіях, де вже немає можливості ревакциновуватись «Модерною», можна використовувати «Файзер» замість неї на ревакцинацію. Таким чином, в принципі, людина, яка отримає змішаний варіант вакцинації, як було з медичним працівниками, наприклад, AstraZeneca, будуть вважатися імунізованими і отримують відповідні сертифікати. Центр масової вакцинації, що працював минулого тижня на центральному ринку, перемістили в павільйон ринку «Колгоспний» у Кропивницькому. Зробили це для того, аби щеплення змогли отримати працівники ринку та ті, хто його відвідує. Наразі щепилося 6 осіб. В наявності вакцина CoronaVac та AstraZeneca. Всі охочі можуть вакцинуватися з 9 до 15 години. Центр працюватиме до кінця тижня. На даний час немає фазеру. А буде чи хтось на... Художник зі світовим ім'ям Андрій Кулагін презентував персональну виставку в Олександрії. Колекція нараховує 20 робіт. Всі вони написані протягом останніх 3 років і вперше презентовані у Києві на виставці, присвяченій 60-річчю митця. Це робота, яку я зробив на свою персональну виставку. Ну, як би не спеціально, ну, робляться роботи, потім починається виставка, а така це в руках у тебе стільки. Тоже они, то, что они твои, они не проданы, ничего. Я не люблю ходить и просить назад картину. Я, у тебя продал, я тебе продал, а потом дай ее на выставку, там все. Ну, продал ее, нет уже. А вот эта ты штука пока мои. Я ей прислал. Я сміюся і говорю, це плоди локдауна. До Олександрії художник приїздить вже удруге на запрошення керівниці місцевої галереї. Коли я побачила ці роботи, я була в нього в майстерні, бачила це все, знаєте, як воно все створюється, дуже, дуже цікаво, там ще були акварелі теж. І я запропонувала йому привезти до нас, тим більше, що йому сподобалось у нас в місті. Його роботи – це такий, знаєте, музейний формат. Тобто це дуже високого рівня роботи, і це помітно з першого погляду, коли люди приходять, дивляться, не залишаються люди байдужі. Презентація насичена і цікава. Ліричних ноток додають вокальні виступи дуету «Мета». Андрій Кулагін поділився своїми спогадами, творчими успіхами та деякими розчаруваннями. Родзинка заходу – майстер-клас від художника. За 20 хвилин митець сухою пастелю створив одразу 4 картини на одному полотні. Це фортеця, що у Кам'янець-Подільському у різний час доби. Отут так у нас помаленьку превращається в теплий літній вечір. Картина дістається місцевій журналістці Ірині Балашовій. Художник висловив бажання намалювати її портрет. Саме цей жанр улюблений в Андрія Кулагіна. Все то трудно, я люблю. Пейзаж все-таки це друге, тому що пейзаж чуть-чуть змістиш, кустики, все, а портрет ну, змісти попробуй. Якщо це портрет, то, звісно, в ньому має бути психологія, да? Образ.
Ви ж не хочете себе растінням видіти. На думку Андрія Кулагіна, за стилем і технікою написання картин можна дізнатися про характер художника. Виставляли його полотна у виставкових залах різних країн світу. Багато картин зберігаються у приватних колекціях в Австрії, Австралії, Великій Британії, Ватикані, Німеччині, Польщі, США, Словаччині, Франції. Художник – кавалер ордена Трудового Червоного Прапора, а також володар золотої медалі Ватикану за внесок у розвиток світового мистецтва. Його полотна захоплюють і надихають. Глянувши на ці картини, от вони дають таке натхнення, світла, такого чогось живого, такого рухливого. Ну, от, як мені, як хореографу, хочеться відразу якийсь танець з квітів поставити, от, з природою. Там кішечка – це взагалі неймовірне таке враження від неї. Насолодитися пейзажами, натюрмортами та портретами Андрія Кулагіна в Олександрійській галереї «Ваш арт» можна до 15 жовтня. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. У пошуках голосу Марка Кропивницького таке книжкове видання презентували сьогодні у Кропивницькому. Цим заходом і розпочався передсвятковий тиждень до Дня міста. Також на цьому тижні презентують школу для майбутнього, розпочнеться всеукраїнський фестиваль народного танцю «Ятранське коло» та відкриють відремонтовану вулицю Вокзальну. Про це розповіли організатори свята під час брифінгу у Кропивницькій міській раді. Такого масштабного фестивалю, як «Ятранське коло», це вперше всеукраїнський фестиваль саме народної хореографії. Для нас це цінно і дуже важливо. І це є те підтвердження, що Кропивницький є танцювальною столицею, щоб не наражати їх на небезпеку. Тому найперше хочу сказати, що ми відмовилися від низки великих заходів, масштабних надворцові традиційних локацій в парку Ковалівському, задля того, щоб у нас ми не накопичували велике скупчення людей, тому що 30-річчя нам показало, люди скучили за великими заходами. Велика вівчарка чи маленький пудель у ролі терапевтів. Реабілітація, в якій беруть участь собаки, каністерапія, відома у всьому світі. Нещодавно такі хвостаті лікарі з'явилися і у Кропивницькому. Вони допомагають надовго стримати страх, депресію і напругу бійцям АТО, які проходять лікування в обласному госпіталі. Про собак, що лікують людей, розповіли у Гончаренко-центрі Кропивницького. Корисна майже всім. Вона, що вона робить? Вона, якщо це візитерство, підвищує тонус, настрій, способствує роботі гормону щастя. Якщо це вже йде терапія, тоді реаніматолог дивиться на проблему з своєї сторони і визначається, як собака може цим допомогти. Якщо це дітки там з порушенням опору рухальних якихось, тому робляться там, дозволяється гладити собаку або спонукають гладити собаку. Бути каністерапевтом може не будь-яка собака. З-поміж трьох десятків собак, що приходили на кастинг, спеціалісти відібрали лише 6. При цьому здібності до лікування від породи не залежать. Одні породи, можливо, там більше собак, які підходять для каністерапії, тому що вони більш лагідні. От, наприклад, у нас вальшкорги. Да, вони дуже люблять людей, вони людиноорієнтовані. Німецькі вівчарки, лабрадори, там, пуделя. І взагалі я вам хочу сказати, що на моїй пам'яті взагалі найкращим каністерапевтом, якого я бачила в своєму житті, був двортер'єр. Собак перед тим, як вони стануть каністерапевтами, тренують кінологи. Вони проходять загальний курс дресирування. Щосуботи волонтери з собаками-каністерапевтами приїздять до госпіталю. Розповідають хлопці, щоразу чекають на спілкування з собаками з нетерпінням. Дуже подобається таке візитерство от нашим воїнам, які мають постсиндром уже воєнний. Собаки виводять із цього стану, вони теж розмикаються, як і аутисти. Вони переключаються на собак, вони виносять, собаки їх привертають до себе, вони їх гладять, вони на це, це дуже діє. Це просто треба подивитися. Під час зустрічі гості не лише дізналися більше про каністерапію, а й про догляд за чотирилапами, виховання і мали нагоду погладити і погратися з собаками. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Thank you.
14 вересня очікується суха і помірно тепла погода. Вітер переважно північно-західного напрямку 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 20 до 25 градусів тепла, вночі плюс 7-14 градусів. У Кропивницькому в день очікується 22-24 градуси із позначкою плюс, вночі 10-12 градусів тепла.